Манюшко, Лютославський, Шуберт. Музику двох польських та австрійського композиторів поєднали у концерті класичної музики Хмельницького академічного симфонічного оркестру. Наразі тривають репетиції та підготовка до виступу, розповідає диригент Роман Ривакович. Знаєте, концерт, який виповнюється, який ловить час так, що він зупиняється, тоді глядач виходить, не чує землі під ногами. Я тут приїхав, ми працюємо, музиканти працюють для того, щоб люди, які тут прийдуть в зал, щоб зарядилися доброю енергетикою, яка так сьогодні потрібна в цей кошмарний час тої російської дичі, яка находить на нас, на цивілізований світ. Директор обласної філармонії Тарас Малик каже, до співпраці з оркестром запросили Романа Риваковича, давнього творчого друга з Варшави, зіркового диригента, відомого польського та українського митця. Це продовження нашої історії українсько-польських діалогів. І надзвичайно щасливий, що пан Роман є таким, мабуть, основним координатором і популяризатором польської музики в Хмельницькому та й в Україні в цілому, і також української музики в Польщі. Він є директором фестивалю в Дні української музики в Варшаві, вже багаторічний. Він часто сюди приїжджає і будує оці потрібні мистецькі мости між нашими, як показали останні часи, близькими народами. Зі слів директора, поєднати в одному концерті трьох композиторів була ідея диригента. Говорить, душа митця відгукнулась. Музика підібрана дуже так стильно, бо буде легка для сприйняття романтична музика Шуберта, буде така казкова музика Манюшка і буде такий складний, цікавий, написаний сучасною музичною мовою твір, концерт для фортепіано Лютославського. Тобто будуть такі гра на контрастах. До спільної репетиції з симфонічним оркестром готується запрошений піаніст з Києва, заслужений артист України, соліст та виконавчий директор Національного ансамблю солістів «Київська камерата» Дмитро Таванець. Це перший виступ музиканта у Хмельницькому. Пан Роман Ривакович запросив мене до виконання фантастичного концерту Вітольда Лютославського. Фактура є досить складною, дуже складною для піаніста. І також з оркестром, бо це фактично як ансамблевий твір також. Не просто, що рояль окремо, а оркестр окремо. Тобто, то ще треба буде налагоджувати наші внутрішні зв'язки музичні. На запитання, чи на часі класична музика у період війни, диригент відповідає так. Так, час. Час, щоб показувати, що ми не ламаємося. Є ті, які віддають життя на першій лінії. А ми тут взаду передаємо енергетику тим, які тут, щоб вистояли. Концерт відбудеться 24 травня на сцені Хмельницької обласної філармонії. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник. Суспільне новини, Хмельницький.